Незалежний комітет з контролю атомної енергетики висловив невдоволення роботою японської енергетичної компанії ТЕПКО. На четвертому засіданні комітету, що відбулось в Токіо, його очільник Дейл Кляйн не приховував розчарування бездіяльністю компанії, яка не може впоратись з витоками забрудненої води з АЕС Фукусіма в океан та збільшенням її кількості в контейнерах. Ваші дії означають, що ви самі не знаєте, що робите, і що у вас немає плану, і що ви не робите усього необхідного, аби захистити довкілля і людей. Я прошу пробачення за те, що попри ваші поради та підтримку, ми не виправдали ваших сподівань. Понад 3000 інженерів працюють над ліквідацією наслідків аварії на Фукусімі та готують АЕС до демонтажу. Однак нові інциденти на станції, більшість з будівель якої недоступні через високий рівень радіації, трапляються майже щодня. Напередодні Японська рада рибальських кооперативів висловила офіційний протест оператору ТЕПКО стосовно зараження води та риби. Керівництво компанії визнало, що заражена вода потрапляє в океан. Однак спеціалісти з ТЕПКО кажуть, що витік має обмежений вплив на довкілля і що радіоактивні речовини залишаються в межах технічного порту АЕС.